них літні канікули почалися із яскравого свята. Щорічна благодійна акція «Даруймо радість дітям» зібрала близько сотні дітлахів з усіх районів в обласному центрі. За словами організаторів, це свого роду другий етап святкування Міжнародного дня захисту дітей. Але на відміну від обласного фестивалю «Світ очима дітей», цього разу до участі запросили діток, які з тих чи інших причин опинилися в складних життєвих обставинах. Ми зрозуміли, що ми треба витягнути їх, і коли ми і показати приклад районам, що цією категорією дітей можна займатися. Не тільки їздити в рейди, перевіряти, як вони там утримуються, заслуховувати на комісіях батьків, там, да, чи їхати допомагати якимось там єдиним разом. Що для цих дітей також вони не бачать того, чого бачать, що бачать інші діти. Да. То ми з року в рік почали проводити це свято. Тож сьогодні дітлахи охоче діляться планами на літо. Що саме добре було в літо? Те, що можна було грати кататися на велосипеді або грати в футбол. Ціле літо будеш грати в футбол? Да. Ну, я добре закінчила школу. Влітку я поїду до бабусі. Ми будемо їздити на озера, купатися. Клас. А це такий собі початок літа святковий трошки, так? Так. Та до втілення цих планів на малечу чекала цікава розважальна програма. Боулінг, катання на автодромі, лабіринт та багато іншого, що однозначно відволіче від будь-яких проблем. А от дорослим тим часом відпочивати не довелося, адже вони не просто спостерігали за дітьми. Їх завданням було вивчити поведінку кожної дитини і в разі потреби скоригувати план індивідуальної роботи із малечею, із сім'єю. Ми їх бачимо в більшості своїх в електронному вигляді. Це у нас фотокартка і паперові носії, тобто електронний носій, в якому ми бачимо, що відбувається. Але ж побачити в очі і тоді зрозуміти, що насправді і на що треба звернути увагу і як міняти свої напрямки роботи. Окрім веселих розваг, на дітвору також чекала концертна програма та частування. А на згадку про яскравий початок літа кожен учасник акції отримав невеличкий подарунок – турбинку зі смаколиками.